На Донбасі тут абсолютно очевидно, що там почалася агресія на Донбасі після анексії Крима і триває і досі. І що там діють як і регулярні збройні формування під підпорядковані російському командуванню і політикам, так і регулярні формування і офіцери регулярних збройних сил Росії. Про це є безліч доказів. Їх тільки треба оформити належним чином, опублікувати і порушувати питання про відповідальність. А не значить, ну, займати якусь незрозумілу позицію. Досі оце у нас АТО якесь незрозуміло. Що таке АТО? Терористична діяльність – це діяльність, епізодична діяльність, яка чиниться десь в тій чи іншій місцевості проти тих чи інших осіб. І об'єктів. А тут систематична збройна акція спрямована проти держави як такої. Тобто звідси треба починати? Звичайно, із назви? Звичайно. Все треба, щоб було за міжнародним законодавством чітко визначено? Звичайно. Є резолюція Генеральної асамблеї 1974 року про визначення агресії. Там абсолютно чітко все розписано, які дії вважаються агресією. Так от, всі дії, які чинить Росія проти України, вони підпадають під визначення поняття агресії, яка зафіксована в цій резолюції. А резолюція, вона відбуває звичаєві норми права, і зараз ці звичаєві норми права, вони стають уже нормами договірного права, оскільки визначення поняття агресії сьогодні, ну, як воно сформульовано в резолюції Генасамблеї, воно відтворено в поправках до Римського статуту, а це договір. От, так що тут, ну, без варіантів, було б лише належне розуміння і воля це зробити. Я констатую, що волі у керівництва України немає в цьому плані. І вони діють проти національних інтересів України в даному випадку.